пароход. Саша, ми познайомилися в цій ж залі, напевно, декілька років тому назад. Одна з установчих зборів Ради молодих вчених НАН України. Ось з того часу Рада була створена, Олександр її очолив. За ці декілька років було дуже багато, як на мене, зроблено. А ось, тобто, і публікації, і великі громадські заходи, такі, які, як, наприклад, Дні науки. А ось, крім того, Саша є, проваджує свою громадську діяльність не тільки в сфері науки, а й в сфері спорту, тому що він підтримує і активно розвиває декілька спортивних ініціатив. Ось сам є практикуючим спортсменом, бігуном, тобто бере участь в марафонах, у трейлах і досить успішно. Ось, ну і головне, власне, з чим він до вас сьогодні прийшов, це зі своєю лекцією, яка є результатом його наукової діяльності. Він є кандидатом біологічних наук, і, власне, я хочу з вами поділитися і практичним, і теоретичним досвідом. Решта, думаю, він розповість сам. Ось, у нас формат лекції буде година часу на доповідь, і потім буде можливість вам задавати питання. Дякую, Олена, за такий вступ. Всім доброго вечора. В принципі, Олена про мене трошки сказала. Дійсно, я працюю в Інституті молекулярної біології та генетики НАН України. Ну, а крім того, ще займаюся спортом, цікавлюсь наукою і намагаюся популяризувати знання, пов'язані спорт, наука. А сьогодні ми поговоримо про стрес, як жити довго і без стресу. В принципі, питання досить таке актуальне, риторичне, і можна було б відповісти одним словом, що ніяк. Да? Тому що без стресу, на жаль, в нашому житті просто неможливо, але в той же час можна більш-менш жити так, щоб звести стрес поганий, да, до мінімуму, і стрес корисний, в принципі, впровадити в своє життя в тій мірі, в якій він потрібен. А чи є клікер? Ні, тут клікер, а ти кажи просто. Добре, я буду тоді тримати. І перший розділ. Спочатку, про що ми поговоримо, це про гомеостаз. А як видно з картинки, далі, гомеостаз – це фактично властивість підтримувати певний баланс організмом, тому що дуже багато параметрів, починаючи від температури, pH, потім концентрації кисню в крові, глюкози і так далі, вони постійно змінюються. Так? І організму потрібно все це якось більш-менш збалансувати, щоб сама система, сам організм працював. Дві системи, симпатична, парасимпатична нервові системи, в основному в цьому залучені, в підтриманні гомеостазу динамічного балансу. І якщо, скажімо, от симпатична система, вона постійно активна, да, кудись намагається побігти, щось зробити, то парасимпатична, навпаки, вона схильна до такого от дуже лежачого положення, да, спокійного. Тому організм постійно між цими двома системами балансує. Як тільки які з'являються часто розлади, то може бути перехил в одну сторону чи в іншу. Класично, якщо говорити от саме про стрес, що відбувається з організмом? Насправді, не одразу стрес, да, у вас там пара з рук, волосся дибки, і все так відбувається. Є певний набір стадій, да, послідовність певна, як розвивається реакція на стрес. Перша стадія – стадія тривожності. Да, спочатку ми стикаємось з якимись факторами, наприклад, от сьогодні випав сніг, да, всі визирнули вікно, ага, так, що ж дягнути, там, як добиратись, да, на ту чи іншу зустріч, на роботу. Стадія тривожності. Якщо на рівні цієї стадії стрес ми зрозуміли, як можна подолати, наш організм зрозумів, то все спокійно, ми знову втратили цей баланс, та, і живемо, працюємо далі. Якщо ж не вдалося на стадії тривожності розібратися зі стресом, та, ми переходимо до стадії резистентності. Це вже тоді стадія, коли треба зі стресом активно організму включатись, боротись. Наприклад, ми взули не там утеплені якісь черевики, а вийшли в реньких туфлях. Організму одразу доводиться якось наші ноги нагрівати, ми намагаємося швидше йти, навіть по дуже ковській поверхні і так далі. От стадія резистентності. Власне, на цій стадії, в принципі, організм, він
ще здатен стрес подолати, і зазвичай це йому успішно вдається. Ось тому що навіть такі погодні умови нас все одно лишають живими, да, здоровими. Футки. А якщо ж цю стадію резистентності не вдається подолати, да, ми переходимо в стадію виснаження. Організм продовжує боротися зі стресом, ось, але йому вже важко, вже відбуваються певні збої, і це позначається вже на нашому здоров'ї, може позначитись навіть на нашому житті. Багато історій, як люди потрапляли в якісь авіакатастрофи, да, от потрапили десь в суворі умови, і вижити в них організму вже не так просто, як, скажімо, в місті, коли ви вийшли просто в літніх там туфлях за зимової погоди. Далі. Загалом, як я вже згадував на початку, стрес – це не завжди погано. От подивіться на ці слайди. Є певний позитив в тому, щоб параметри зовнішнього середовища змінювались і постійно стимулювали організм, да, пристосовуватись. Тому що таким чином ми теж певною мірою тренуємо наші різні системи, системи організму. І ось такий позитивний стрес ще називають еустрес. Інша справа, коли ми говоримо про негативний стрес або про дістрес. Коли у нас розвивається дістрес? Дістрес – це фактично той стрес, з яким організм вже не здатний впоратися. Ось, це може бути довготривалий стрес, та, якби у нас от, сніг, який випав сьогодні, він пролежав ще місяці три, це вже, ну, було б близько до дістресу, да? Тому що, ну, нам незвично такий довгий час, щоб була зима. Хоча останнім часом всі, напевно, помічають, що зима дійсно є якесь зміщення, вона там до квітня ще триває. Що ще може бути? Може бути дістрес, коли кілька стресових факторів накладаються, скажімо, от, там, холодна погода, да? І, наприклад, що може бути, ну, недостатньо там одягу, чи відключили опалення, чи, наприклад, у вас якесь захворювання, да, холодно. Одним словом, кілька факторів, які накладаються і ускладнюють організму боротьбу з одним із видів стресу чи з усіма. Далі. Загалом, в чому ще небезпека постійного, скажімо, стресу, цього дістресу? В тому, що стрес – це фактично одна із перших таких сходинок до розвитку депресії. Депресія – це вже більш серйозні стани організму, в які він може потрапляти, і з якими боротись дуже непросто. От близько 350 мільйонів людей, та, із цих 7-8 мільярдів, які є зараз, вони, на жаль, страждають на депресію. Причому це призводить не тільки до якихось наслідків здоров'я, це ще й великі економічні видатки на те, щоб якось замінити цих людей на роботі, якось їх лікувати, якось за ними доглядати. 30% не сприятливі до терапії і так далі. Отож, підсумок. А що значить сіється? 30, тобто із 100% 30 приймають і їм це не дає. А 70 не отримують комплексної ремісії, тобто у них, скажімо, тимчасове покращення наступає, але потім вони все одно потрапляють, ну, знову в депресивний стан. Тобто вони так приймають? Так, так. Тобто не все так просто, знову ж таки, якщо ми вже потрапляємо в цю явну депресію, лікувати її непросто. І невеличке саме по першому нашому блоку. Ми поговорили про гомеостаз, поговорили про стрес, і що стрес не завжди поганий, хоча, ну, от, ми будемо говорити сьогодні в контексті, що є от дістрес поганий, да? Але буває і еустрес, корисний стрес. Про нього теж поговоримо далі. Тепер трошки про старіння. Оскільки сьогоднішня лекція пов'язана з довголіттям, стрес, довголіття, як жити вдома. А ще важливо, хоча б так дуже оглядово, да, поговорити про теорії старіння, як відбувається старіння організму. І загалом, якщо так от все сумувати, тут, ну, багато-багато існує різних теорій, то основних дві. Перша – це так зване теорії програмованого старіння,
І другий – це теорії накопичення різних помилок. От візуально, якщо це візуалізувати, да, то є певні програми в нашій ДНК, да, як вважають прихильники цієї теорії програмованого старіння, які запускаються через певний час, тому клітина, організм старіє, да? Ну і помирає, звісно. А інші не погоджуються з ними і кажуть, що ні, у нас все з організмом гаразд, да, все з ДНК нашої гаразд, але в той же час різні фактори, там радіація, да, потім погане харчування і так далі, вони призводять до накопичення помилок в цій ДНК, до накопичення мутацій. І відповідно це з часом викликає от явище старіння і смерть, загибель організму. Є, звісно, різні теорії, які десь на стику, да, цих двох балансують. Одним із прикладів от теорії, скажімо, такого непрограмованого, а теорії старіння помилок, да, то була популярна в другій половині 20-го століття теорія вільних радикалів. Тобто під дією ультрафіолету, радіації, часто хімічних різних агентів, в організмі, в міжклітинному просторі, в клітинах утворюються так звані вільні радикали. Це можуть бути радикали кисню, скажімо, які вже впливають на білки клітини, впливають на ДНК клітини, руйнують їх і таким чином от запускають цілі, тут друга частина картинки, показують цілі каскади сигнальних шляхів, які, власне, призводять до або загибелі програмованої клітини, або до загибелі внаслідок накопичення цих помилок. Друга теорія – це вже одна із теорій програмованої смерті клітин чи старіння – теломер. Теломерна теорія старіння, тобто наші хромосоми в клітинах, вони на своїх кінцях містять такі некодуючі ділянки, в яких немає генів, да? І їх називають теломерами. Що це за ділянки? Ці ділянки, по-перше, допомагають хромосомам якось в ядрі бути закріпленими, так? Тому що вони там не плавають, так? Як картоплі у мерщі. От вони знаходяться в певній архітектурі. Ось, і, власне, це забезпечують теломери. А крім того, цікава їхня роль, функція, це те, що якби їх не було, то під час реплікації, процесу, коли із нашої ДНК синтезується матрична ДНК, потім білок, да, а клітині постійно потрібно синтезувати білок. Так от, якби не було теломер, то просто хромосома постійно скорочувалася. Бо полімераза, яка рухається по цій гілці ДНК, да, вона доходить до краю і їй не вистачає трошки місця, да, щоб до, скажімо, реплікувати от кінцеву ділянку, там приблизно 50-100 нуклеотидів і так далі. Тобто з кожним разом хромосома зменшувалася. А так зменшується власне хромосома, але не кодуюча частина хромосоми, да, там де гени містяться, а зменшується не кодуюча частина теломери. Якщо 10% ось пересмерті теломери розпалися чи змінилися? 10% чого? Теломерів? Теломерів, 10% вибирають? По-різному, в плані, скажімо, якихось відсотків чи абсолютних цифр, да, дійсно вважають, що там від 5-4 тисяч, це, скажімо, із 17-20, які при нормі, якщо вже досягає, то ну, дуже висока вірогідність. Да, смерті, загибелі, клітини, так, чергу клітини. Ліміт Хейфліка. Власне, от Хейфлік він першим звернув, одним із перших звернув увагу на те, що клітини вони мають обмежену кількість поділів. Можна далі? Да, обмежену кількість поділів. І власне, що це пов'язано саме з тим, що вкорочується теломери. От подивіться, з одного боку, да, красива теломера з такими довгими хвостиками, а з іншого боку вже хромосома, точніше, а з іншого боку хромосома з теломерами коротенька, яка постаріла. Ось, для клітин організму людини, а він досліди робив на клітинах хила, це мезенхімальні тканини, клітини, відповідно, десь 50 поділів тільки є, і після цього теломери вже вкорочуються настільки, що клітини просто далі не діються. А в 2009 році навіть дали Нобелівську премію за відкриття теломерази і механізмів регуляції, да, довжини теломер.
Тобто, насправді, ну, це відкриття досить суттєве про теломери, і це часткове визнання того, що теорія про те, що теломери важливі і відіграють важливу роль в старінні, вони, ну, її наука теж визнає. От як працює теломераза, власне, вона добудовує, да, на кінцях хромосом просто оці теломерні послідовності. І якщо в клітинах, як показали пізніші експерименти, після того, як ліміт Хейфліка відкрили, якщо в клітинах активувати теломеразу, яка і неактивна, то, відповідно, ці клітини можуть, ну, десь в 5 разів жити довше. Да? От вам, будь ласка, фактично напрошується одразу, що напрошується одразу спробувати, да? Активувати теломеразу в клітинах людини, от, щоб жити довше. Ось. І насправді є вже досить давно на ринку, скажімо, препарати, які позиціонуються як такі, що подовжать ваші теломери, от, і ви станете жити довше. Якщо ви чули такий термін, як біохакінг, да? Хто чув такий термін? Ага. От, то теж є ентузіасти, які чи за допомогою подібних препаратів, чи інших способів намагаються подовжити теломери. Ось, але є нюанс, тому що дуже складно подовжити теломери в різних тканинах. Знову ж таки, щоб активувати фермент теломеразу, треба подумати, як уникнути виникнення онкозахворювань, тому що де активна теломераза? Теломераза активна в ракових клітинах, теломераза активна в стовбурових клітинах. Стовбурових клітин в організмі досить мало, да, і от їх вистачає на ці там, 80, 100, ну інколи більше років людині, щоб організм оновлювати. А ракові клітини, да, якщо вже вони виникнуть, то виникне наступна проблема вже боротьби з раковими клітинами, да, а не довжительства, скажімо. Так що не все так просто. Отож, підсумок по цій частині. Дуже оглядово, дві групи теорії старіння. Перша внаслідок програмованої загибелі, друга внаслідок накопичення помилок. Про вільні радикали, як приклад накопичення помилок, ми згадали, про теломерну теорію згадали. Ну і про Нобелівську премію теж. Що можна почитати, якщо вам цікаво заглибитись глибини молекулярної біології, як все працює в клітині. Ось Molecular Biology of the Cell Альбертса, вона є російського перекладу, можливо, з'явиться українською, можна теж знайти, почитати. Тепер ми ближче знов підбираємось до стресу і поговоримо про стрес в контексті вже клітин. Що відбувається з клітинами під час стресу, як вони з ним намагаються боротися. Відповідно, наша клітина, вона також досить складно організована структура. Що слід згадати, от ми вже говорили про ДНК, да, ДНК міститься і хромосоми містяться в ядрі клітини, так що ДНК є в мітохондріях, там по підписах. Ага, о, чудово працює. Апарат Golgi, а от зелененькі – це мітохондрії, в них теж є трошки ДНК. Ось, далі. Із структури нам треба звернути увагу на рибосоми. Це от крапочки, їх тут теж не дуже добре видно, але гарно видно на, скажімо, ендоплазматичному ретикулюмі. От якщо подивитись, рибосоми забезпечують синтез білка в клітинах. Тобто ДНК є, і рибосоми допомагають синтезувати білок. Ну а білок – це будівельні цеглинки, да, з яких, власне, клітина і складається. Так ось, дуже різні стресові фактори можуть діяти на клітину, починаючи від гіпоксії, недостатності кисню, недостатність поживних речовин, різні опромінення і так далі. Вони призводять і до пошкодження ДНК, і до пошкодження білків, і все це може викликати загибель клітини. Власне, у клітині еволюційно виробили певні механізми, да, як захищати ДНК. І ось один із прикладів – це екстазійна репарація. Теж, якщо не вдаватись в деталі, що може відбуватись в ДНК? Може відбуватись мутація, коли один із нуклеотидів перетворюється на
такий, який не співпадає з парним йому нуклеотидом. Ось. І щоб це виправити, тому що якщо це не виправити, то це може призвести до появи мутантного білка, виконувати свою функцію, ось, або буде виконувати функцію не так, як клітині потрібно. Так? Так ось, щоб це зробити, є певні ферменти, системи, які як тільки цю зміну детектували, вони її одразу заміняють. І таким чином ми зберігаємо цей наш унікальний та генетичний код, і білки у нас синтезуються нормально. Власне, про білки. Тому що, в першу чергу, да, стресові фактори будуть впливати на ДНК. Ось, і дуже важливо клітині для того, щоб жити, да, зберегти ДНК фактично в такому первозданному, недоторканому стані. Але другі молекули, на які буде впливати стрес, будуть впливати ті ж самі вільні радикали, це білки. Ось, і виявляється, в клітинах так само є механізми, щоб якось з цим боротися, да, якось наші білки зберегти. І ось рітоза Ферруччіо відкрив такі білки теплового шоку. Більш ширша назва, тому що він, Ферруччіо, рітоза спостерігав саме в контексті теплового стресу, да, і вивчав, що відбувається з білками. Але більш широка назва – шаперони. Тобто в клітинах існують спеціальні білки, як такі мобільні ремонтні станції, да, куди білок після того, як він був, скажімо, зруйнований температурою, він потрапляє от в комірку, да, такий зелененький у нас білок, потрапив в комірку, якийсь час там пробув, завдяки архітектурі цієї комірки він через певний час звідти виходить ось знову складений в тій, скажімо, структурі, в тій послідовності, як він потрібен для виконання функцій. А що це нам дає? Це дає клітині дуже велику економію енергії і ресурсів на те, щоб кожен раз після, да, дії стресу не синтезувати наново білок. Тому що уявіть, скільки разів навіть за день, да, от наші клітини можуть піддаватися різним видам стресу. Якби кожен раз доводилось з нуля, да, синтезувати ці білки, які постраждали внаслідок дії стресу, то, ну, просто клітина витратила всю енергію тільки на це. А так, завдяки шаперонам, ми можемо певну частину, дуже велику частину білків не синтезувати, а просто почекати, коли їх поремонтують ці наші мобільні станції, шаперони. Ось, і відповідно вони знову потім підуть працювати в клітині. Так, коротенький підсумок по цьому розділу, що в клітинах фактично дві основні от ланки і системи захисту, система захисту білків, система захисту ДНК. І, можливо, ви запам'ятаєте, чи є такі мобільні ремонтні станції, шаперони, які постійно, кожну секунду турбуються про наші білкові молекули і допомагають їм уникнути стрес. Підбираємося вже ближче до людини. А яким же чином відбувається стрес з точки зору фізіології вже на рівні організму самої людини? Симптоми стресу. Симптомів можна виділити, ну, як мінімум, такі блоки, да, 4 на рівні емоцій, поведінки, стану тіла, стану психіки. От різні можуть бути. Давайте поговоримо про ознаки стресу. Які можуть бути ознаки стресу? Серцебиття. Серцебиття збільшується, так, окей. Далі. Розлад. Травмування. Травлення. Погіршення, так. Травленням, погіршення сну. Сергій бував вже на лайці про стрес. Так, насправді от один із, ну, таких індикаторів найперших, так? Що ви в тривалому якомусь хронічному стресі, у вас буде порушуватись сон, буде порушуватись травлення, перепади з апетитом, то вам хочеться їсти, ви можете з'їсти слона, то не лізе нічого, да, зовсім. Потім з температурою тіла так само можуть бути якісь перепади. Емоційні різні, да, дисбаланси, то у вас активність, гіперактивність, да, гіперреакція на якісь там події зовнішні. Та, неможливість розслабитись, знову ж таки,
навіть при приємній музиці, там ніби всі, да, є оточуючі фактори. І часті заспіди. Теж, коли ми хворіємо часто, це значить, що відбулися певні збої в імунній системі, а імунна система страждає тоді, коли от ми дуже піддані стресу. Там можна ще трошки класати. І різні болі. Можуть також виникати болі симптоми. Ну, це вже при якихось таких затягнутих, скажімо, випадках. От. Так, знову наш графічок про еустрес, дістрес. Ну і зараз поговоримо більше, як відбувається реакція на стрес. В організмі людини фактично є дві основні системи, які реагують на стрес. Ось одна система гіпоталамо-гіпофізарно-адреналова, ось яка от, пов'язана з активністю, з дією гормону кортизол. І інша система адреналін-норадреналін пов'язана з дією цих гормонів. От зараз ми побачимо таку невеличку табличку, де ці схематичні системи показані. Що можна із цього запам'ятати точно, так це те, що при реакції на стрес у нас фактично спочатку активується оця от адреналінова, да, система, адреналін-норадреналін. І класична реакція – бий або біжи. От, залежно від того, що людині ближче, от, по її складу характеру, по якомусь досвіду, да, і по співвідношенню тих гормонів, які в неї будуть синтезуватись, то відбувається активація цієї системи. Ось трошки пізніше вже активується система, пов'язана з кортизолом. Тобто при хронічних стресах цього гормону, да, його починає багато накопичуватись в крові, і відповідно він викликає там чимало різних негативних реакцій, про них ми теж згадаємо. Якщо про першу систему говорити, то є така амінокислота, як тирозин, і от із неї синтезується допамін, адреналін, норадреналін в силу різних реакцій біохімічних викликаючи. От, різні оці дві основні реакції – битись або бігти. Ось, якщо ми говоримо про кортизол, то в головному мозку є досить така складно організована структура, пов'язана з гіпофізом, гіпоталамусом. І різні гормони-нейромедіатори, вони із головного мозку потрапляють в надникники, і там відбувається синтез кортизолу. Реакція, ефект кортизолу на організм досить такий комплексний. З одного боку, він пригнічує імунну систему. Да? З іншого боку, він також зменшує запаси, скажімо, глюкози в печінці, зменшує запаси глюкози в м'язах, але збільшує запаси глюкози в крові, да? Щоб організм мав ресурси, мав поживні, да, речовини, як і міг на стрес зреагувати. Крім того, кортизол – це такий нічний кошмар для бодибілдерів чи людей, які займаються силовими видами спорту, тому що коли його багато, у нас не синтезується достатньо білку в м'язах і, відповідно, руйнація навіть відбувається білкових структур. Ось, тому так далі. Кортизол от постійний підвищений рівень кортизолу, він може вести до різних проблем, в тому числі виникнення ожиріння, зменшення лібідо, хронічна втома і депресія, про які ми згадували, да, це все може бути наслідком от якраз дії кортизолу. Що важливо пам'ятати, що є певні біоритми, циркадні ритми синтезу цього гормона в крові, тобто він синтезується в нормі. І от пік кортизолу, він припадає на ранковий час, а під вечір, скажімо, він навпаки от знижується. Якщо ж у нас будуть якісь порушення, да, чи депресивні стани, то відповідно може бути чи знищення оцього піку кортизолу там з ранкового часу далі,
чи, можливо, сам рівень кортизолу буде вищим. І, відповідно, треба буде якось з цим боротись, інакше от будуть всі ті наслідки, які були на попередньому слайді. Ще важливо, тут от подивіться червоний такий графічок, є певний зв'язок, якщо ми будемо говорити, коли ми будемо говорити про сон, із синтезом мелатоніну, тобто вони фактично трошки різняться по фазам. Якщо вранці багато кортизолу, мало мелатоніну, то ввечері, навпаки, мелатонін підвищується, да? Організм в нормальному стані, він завдяки цьому починає засипати. Ось, якщо ж відбувається порушення балансу і, скажімо, збільшується рівень кортизолу, то, відповідно, це впливає на кількість мелатоніну, і от чому у нас буде страждати наш сон. Далі. Але про це трошки пізніше. Цього маленького розділу можна запам'ятати, що в організмі є дві основних системи реакції на стрес. Одна пов'язана з дією гормонів адреналін, норадреналін, да, швидка система. Назвемо її швидка. Тут СА, симпатоадреналова. І друга система пов'язана з дією кортизолу, вона більш повільна. Симпатоадреналова у нас відповідає за реакції fight or flight, бій або біжи. І, відповідно, кортизол спричиняє цілу низку реакцій, які не дуже гарно позначаються на організмі. Так. А якусь еволюційну роль кортизолу виконує? Якось пристосуватись до якихось ситуацій? Так, звісно. Ну, як і будь-які, в принципі, системи, так само, як адреналін, норадреналін. Все ж направлено на те, щоб дати організму ресурс, да, для боротьби зі стресом. От в контексті кортизола, да, він вивільнює оцю глюкозу там, з печінки з м'язів в кров, щоб було більше енергії для мозку, для серця, для інших органів, і щоб могла бути реалізована функція, там, людина змогла чи подумати більш інтенсивно, да, чи кудись побігти, щось зробити і так далі. Тобто оці всі системи – це еволюційно виникли в організмі для того, щоб саме боротися зі стресом. Якщо стрес у нас не хронічний, да, не довго тривалий якийсь, то, відповідно, ці системи спрацювали, організм стрес успішно подолав, і ми собі живемо, працюємо далі. Це те, що можна почитати. І переходимо до, я думаю, найбільш такого цікавого і більш докладно ми на ньому зупинимося розділу – стрес-менеджмент. Тут вже поговоримо про те, як можна жити з меншою кількістю стресу, ось, і на які фактори звернути увагу, так, щоб зменшити цей рівень стресу. Перше – це сон. Далі. Як ви думаєте, ну, напевно, всі знають, да, скільки має спати людина? Залежно від віку, звичайно, але там... Або 6. Людина 7 годин. 8, так. Так, насправді прозвучала правильна фраза, що залежно від віку, тобто однозначно всі люди будуть по-різному спати залежно від віку, зверніть увагу, як сплять там дітки, да? Скільки сплять дітки, скільки сплять люди літнього віку. А другий момент, що дійсно 8 годин колись от вважалось у середньому цифра, зараз вже трошки по-іншому, скільки, я скажу пізніше. А тут треба звернути увагу от те, про що теж ми трошки говорили, що є залежність певна від рівня стресу і сну. Бачите, чим більше стресу, тим менше сну. От. І навпаки, сам сон, да, коли у нас хороший, здоровий сон, він допомагає організму легше, швидше відновлюватись, відповідно, різні стресові ситуації, фактори ви будете легше долати. От порівняльна така табличка, схема, де показана різна кількість сну, не тільки для людини характерна, а й для тварин. Тут чомусь, ну, це ще стара, скажімо, табличка, просто її привів для того, щоб ви подивилися, що насправді от наші там 8, 6, 7, 8, 9 і так далі годин, вони, ну, це досить багато, скажімо, порівняно з двома годинами, які сплять жирафи. Да? Або поні, да, всього 3 години. Ось, хоча є тварини із гризунів, білка, щур, які сплять набагато більше, ніж людина.
Те, про що говорили, що насправді залежно від нашого життєвого циклу, від нашого віку, кількість сну, яка потрібна, буде відрізнятися. Від чого це буде залежати? Є, звісно, генетичні фактори однозначно. Є люди, яким потрібно більше сну, менше сну. Ось, але крім того, да, що певна кількість сну буде різнитись там в діапазоні, скажімо, від 6 годин до 9 в середньому, так. Тому що є крайні випадки, коли людям і 4 години достатньо, або навпаки 9 мало, ну треба 10. Так. Але в той же час існує певна от така залежність, що чим менший вік, тим людина буде спати довше. Ось, ну і приведені такі деякі усереднені цифри, скільки це приблизно в годинах виявляється. Власне, якщо говорити про проблеми, да, про стрес, то от дуже великою проблемою є безсоння. Особливо зараз, десь починаючи там з 70-х-80-х років, коли дуже великі інформаційні потоки і життя, ніби як кажуть, прискорилось, да, то безсоння, ну, стало такою, да, проблемою близько там 88% людей відмічають ті чи інші проблеми зі сном. Ось більш, до речі, ним піддаються жінки. Ось і вважають, що десь на третину наша продуктивність протягом дня, вона лімітується от через недостатність сну. Ну, просто поспостерігайте за собою, коли виспались, да, як працюється, і коли, скажімо, там вдалося поспати 4 години або 5. Ось. І безсоння впливає насправді на дуже багато-багато різних функцій, крім самих функцій когнітивних, да, функцій головного мозку, пов'язаних там з мовою, з пам'яттю, з увагою. Вони ще безпосередньо, безсоння може впливати на роботу серцево-судинної системи, на температурний режим, на імунну систему. Так, знову ж таки, наша імунна система – одна з найчутливіших систем. І от недостатність сну, вона часто пов'язана із частими простудними захворюваннями і так далі. Ось ще раз зверніть увагу, будь ласка, що як тільки у нас буде збільшуватись рівень кортизола, як тільки буде зміщатися цей графік там, із ранкового сплеску кортизола, да, скажімо, буде сплеск ввечері, то це буде викликати проблеми зі сном. Чому? Тому що наш мелатонін тоді буде відповідно менше його синтезуватись і нам просто важче буде заснути. Так, ось як діє стрес, збільшуючи кортизол, веде до депривації сну, ну, або до погіршення сну, не обов'язково депривації, бо депривація – це зовсім позбавлення сну. Це вже дуже крайній випадок. І, відповідно, це ще стимулює вироблення кортизолу, бо зменшення сну, як ми дивимо, це теж стрес, правильно? Ну, треба синтезувати кортизол. Тому виходить таке замкнене коло, з якого вийти, ну, часто складно, без якихось втручань. А тут, власне, досліджуючи рівень смертності людей, було приблизно майже мільйон людей в Сполучених Штатах дослідили. Дослідили по анкетуванню. Перше анкетування провели в 82-му році, і потім ще через 6 років, через 12 років. Да? І подивились, наскільки пов'язана смертність із кількістю годин, які спить людина. І в тому числі з врахуванням от, sleep deprivation або проблем, да, зі сном у тих людей, чи це якось впливало, да, на довгу літа. Так от, насправді, от, на основі цього дослідження виявили, що найкраще спати, а, назад, да, найкраще, найоптимальніше, да, по кількості сон буде десь все ж таки в районі 6,5-7,4 години. От якщо усереднено, для тривалості життя саме така цифра 6,5-7,4. Тому якщо вам буде казати, ні, ви не висипаєтесь, там 8 годин треба спати, то тепер ви знаєте, що цілий мільйон людей на них подивились і насправді трошки менше все ж таки треба.
Що відбувається, якщо спати менше? Ну, зрозуміло, що це буде суттєво впливати на тривалість життя, особливо вже починаючи десь із менше 6 годин. Да, це вже призводить там, до збільшення ризику смертності десь двічі. А якщо спати більше, то виявляється, це теж не дуже добре, тому що від уже 8,5-9 годин йде теж кореляція з тим, що смертність зростає. Ось тому, ну, потрібно відсипати, звісно, все, але от намагатись там подовше в ліжку і поспати обов'язково цих 10-9 годин не завжди варто. А так, якщо до сезону таких, що влітку сонце рано встає, ти такі в 6 ранку вже медлючко, а взимку на кропі 10 ранку, і ти не хочеш вилазити і спиш. Так, є. Така теж певна кореляція. Зверніть увагу, що знову ж таки влітку у нас буде сонце, да? А буде більше того ж самого мелатоніну синтезуватись. Ось взимку у нас, на жаль, сонце менше, і можна навіть прослідкувати по жителях північних країн. У них теж досить великі з цим проблеми, проблеми зі сном, зі стресом, тому що не вистачає от мелатоніну. Часто використовують там навіть зараз спеціальне освітлення. Тому, так, да, є така кореляція з сезонністю. Є кореляція, виходить, широкими, да? Чим більше сонця, менше сонця. Буде також, тут в цій лекції ми про це не говоримо, але ще певна залежність, тому що дійсно у людей є біоритми, є у нас жайворонки, да? Для яких, скажімо, цей режим, коли найбільша кількість там мелатоніну ввечері, де вони заснули, а кортизолу вранці, це для них актуально. Більша частина людей, вони щось посередині, тобто вони можуть бути і жайворонками, і совами. І є все ж таки невеличка частина людей, сови, у яких ці графіки трошки по-іншому, да, зроблені, тому для них оптимум буде знову ж таки інший. Організм людини річ дуже така лабільна, здатна до адаптації, тобто можна, в принципі, теоретично сову якось перелаштувати на режим жайворонка. Ось, але не завжди це доцільно. Тобто це доцільно, ну, якщо якийсь період часу там по роботі, якось от, людині треба все ж таки вижити цих складних умов, тому ну, цілий комплекс там заходів має бути вже піти. От, але загалом краще знайти свій природний біоритм, да, і слідувати йому. То важливо, важливо знайти ще оптимальний час, да, скільки от конкретно в вашому випадку, конкретно в ваш зараз вік потрібно спати. Як це можна зробити? Індикатор, те, що ви висипаєтесь, да, існу достатньо, це те, що ви прокидаєтесь без будильника на той час, ну, на який заплановано. І відповідно радять, наприклад, починати там з 23.30, можна з 23.00. Тут уже, в принципі, дивіться, як хто звик. І суть така, що от ви пробуєте встати, да, от починаючи з цього часу, дивитесь певну кількість днів, ну хоча б тиждень, можливо, два доведеться це провести, скільки ж вам вистачить часу для того, щоб прокинутися без будильника. Зрозуміло, що якщо ви хронічно там не досипаєте, тут ви вирішили зробити експеримент, то ви підете в сон там на 10 годин, на 9 спочатку, можливо, так? От, а потім тільки там через якийсь час, тиждень-два, вже зможете, відіспавшись, дійсно промоніторити, скільки ж вам вистачить за більш-менш нормальних умов. Так? Тому, в принципі, прокидання без будильника чи за кілька хвилин секунд. Бажано будильник все ж ставити, щоб не проспати. От, може бути індикатор. Другий антистрес – музика. Як не дивно, музика, чимало досліджень на цю тему було проведено, тому що дійсно помічали, що музика вона впливає на багато параметрів організму, починаючи від головного мозку, покращуючи когнітивні функції, про які я згадував, наша увага, мова і так далі, закінчуючи серцево-судинною системою, імунною системою та іншими. Це, будь ласка, далі.
Ось одне з досліджень, наприклад, навіть показали, що впливає музика на рівень кортизолу, на роботу нашої гіпоталамо-гіпофізарної адреналової системи, да? Тобто і на активацію парасимпатичної системи, яка відповідає за це лежачий стан, да? За стан спокою. Тобто музика, яка, тут важливий нюанс, що музика, яка нам подобається, да? Тому що... А якщо це heavy metal, наприклад? Якщо подобається heavy metal, то... Тоді окей, да. Але ми ще скажемо, що є, ну, такі універсальні певні музичні композиції. Да, і от як впливає на мозок, на різні, і на кортекс, тобто на кору головного мозку, під коркові ділянки, потім на мозочок, який відповідає за координацію рухів, і на дуже-дуже багато різних інших структур, на гіпокамп. А в гіпокампі, до речі, можуть утворюватись нові нервові клітини, от, що теж важливо. Ось, дивіться, ще цікавий теж слайд, як різні музики, типи музики, да, можуть впливати, на які зони мозку впливають. Так, хеві-метала у нас немає, але є рок. В принципі, от рок більше на тіньяну частину. Тіньяній частині там центри зору розташовані. Кантри і тіньяна частина і військові долі, класична музика. Далі. Назад. Але загалом, якщо говорити про музику, то в більшості досліджень було показано, що є більш-менш так звані універсальні композиції, які будуть корисні для мозку, скажімо, практично 99,99% людей. Це музика природи, да, якісь звуки природи і класична музика. От, ну, тобто в такій ж послідовності, в першу чергу, звуки природи, не дарма їх часто використовують, да, різні там сеанси релаксації і так далі. І друга – це класика. По мозку, от знову ж таки, наша тім'яна, тобто тут, ну, зір і деякі інші центри. І вискові долі тут, наскільки пам'ятаю, і частково є премоторні частини кори, тобто які відповідають за моторику, за рух. І мова, здається, теж десь от в цій області. Так що класика, так. Да. Тепер про стрес і спорт. Да, спорт, фізичне навантаження, вихід за рамки наших якихось там звичних режимів функціонування організму, це буде для організму стрес. Але важливо те, що це стрес не просто стрес, да, а це еустрес, тобто корисний стрес. Ось він буде зміщувати гомеостаз, от, але зміщувати більш-менш в потрібному напрямку. Чому потрібно? Всесвітня організація охорони здоров'я, разом з нею і Американська асоціація лікарів-кардіологів рекомендують не менше 150 хвилин середнього інтенсивного навантаження на тиждень, або ж 75 хвилин інтенсивного навантаження на тиждень людям. Це такий собі мінімум для того, щоб підтримати в формі нашу серцево-судинну систему, тому що, напевно, всі знають, що від якраз рівень смертності від серцево-судинних захворювань, він досі є найвищим. Да? Тобто навіть онкозахворювання, вони на другій позиції. От, відповідно, це такий мінімум, щоб хоча б якось убезпечитись від ризику розвитку цих захворювань. Показано, що приблизно вдвічі, якщо ми тренуємось, да, то вдвічі зменшується ризик тих самих ішемічних захворювань, інфарктів. Ось, що, в принципі, досить непогано, да, виділити в тиждень 150 хвилин на спорт, на заняття фізичною активністю і, відповідно, таким чином якось убезпечитись, да, від цих всіх проблем. Звісно, окрім впливу на серцево-судинну систему, ще дуже гарно, позитивно спорт буде впливати на інші системи. Дихальна система, імунна система, збільшення і кількості імунних клітин,
збільшення реактивності імунної системи, да, здатністю боротися з інфекційними захворюваннями. Будуть також укріплюватися м'язи, зрозуміло, що наші зв'язки. І насправді, якщо ви звернете увагу, люди, які більш-менш займаються і фізично активні, їхня постава, да, те, в якому стані суглоби, потім диски міжрибцеві, стан буде інший порівняно з людьми, які фізичну активність не використовують. Тому для довголіття це важливий фактор. Далі. Ось, ну, тут так коротенько, що дійсно впливає фізична активність на нервову систему, на скелетні м'язи, на шкіру, стан шкіри. І от якщо говорити, до речі, про легені, то знову ж таки збільшення фізичної активності призводить до чого? Що більше кисню потрапляє в організм, відповідно більше є ресурсів для нашого мозку, да, щоб працювати активніше, для наших м'язів, щоб працювати активніше, і взагалі для роботи всіх систем. Тобто кисень потрібен всім. І тому дуже гарно, коли ми займаємося спортом. Ну і крім того, впливає на метаболізм, на активність цих процесів. Крім того, якщо говорити про такий вид спорту, як біг, аеробні фізичні навантаження, то було показано, що один із дуже великих таких ключових позитивних ефектів на організм – це є виділення гормонів гарного настрою, так званих молекул щастя. Ось тут перелічені тільки такі чотири основні – ендорфіни, дофамін, серотонін, ендоканабіноїди. Що це за речовини? Ці речовини вони синтезуються в головному мозку. І, відповідно, людина відчуває себе в припіднятому такому настрої, більш щаслива. Продуктивність цієї людини, як теж показують дослідження, вища, ніж, скажімо, людина, яка ці речовини не отримує. Якщо говорити саме про біг, то достатньо, ну, десь 30 хвилин мінімум середньої такої активності пробіжки, щоб запустити синтез цих речовин. Відповідно, ми отримаємо цей коктейль, заряд, да, бадьорості. Якщо поспілкуватися з бігунами, вони знають, що після пробіжки якось розвиднюється, да, життя налагоджується. От, і багато проблем вони стають, ну, більш легко вирішувати. Крім того, якщо ми говоримо про спорт, навіть про їх, чи, можливо, про плавання, да? Тому що є спорт командний, да? Там футбол, баскетбол, волейбол і так далі. А є, скажімо, види спорту там, де люди більш-менш тренуються самі, да, індивідуально. Але, тим не менш, спорт дуже хороший соціалізуючий фактор, тому що все одно ми їздимо на змагання, а часто 90 чи 80-90% ми проводимо спільні тренування з друзями, з колегами. Ось таким чином використовується цей час ще для спілкування. Да? І от спорт – це гарний соціалізуючий фактор, а соціалізація – це є теж один із превентивних бар'єрів від розвитку депресії. Да? Те, що ми от навіть зараз сьогодні зібрались тут, там, на лекцію, поговорити, поспілкуватись, позадавати питання – це теж є певний вид соціалізації. І це теж берігає нас від багатьох негативних чинників, тих стресових факторів, які постійно на нас діють. От. Ну, а тут деякі, ще раз повторюються, бенефіти від саме від бігу в контексті стресу, що да, покращується, збільшується сила м'язів, покращується робота легенів, серця, стабілізується, нормалізується кровяний тиск, робота кишково-шлункової системи, більш сильна імунна система і покращені функції головного мозку, наші здібності інтелектуальні. Отож, як висновок, рух – це життя. І як ви думаєте, скільки… Ага, Сергій, дякую. От скільки можуть пробігати мишки в клітці? От, але насправді вчених же, ну, так просто, да, не зупиниш, ну, визначили, що
бігають мишки там близько 5-6 кілометрів в день. І що? Одразу виникає питання, а чи можна якось вивести мишки, які бігатимуть більше? От, виявляється, можна. І шляхом такого відбору дійсно вдалося десь до на третину, да, бо 15-16 кілометрів от, підібрати мишки, які мали такі здібності. Тобто, як і з багатьма функціями організму, да, якщо ми проводимо певну селекцію, ми або еволюція, да, то можна, в принципі, якихось таких цікавих показників досягнути. А скільки ж ті мишки жили по сравненню зі стандартними? Ага, хороше питання. В принципі, на тривалість життя, от в контексті мишей з більшою фізичною активністю, то це позначалось навіть позитивно, там невеличкий приріст був. Тому що, ну, напевно, ці ще значення фізичної активності не були критичними, а загалом по фізичній активності, то є хороша стаття «Огляд», я її тут не наводжу, але там аналізувались роботи за кілька десятків років різні, саме от вплив фізичного навантаження на тривалість життя. Такий провели мета-аналіз, да, статистичний, плюс на правильність дотримання методик досліджень, тому що часто проводять, скажімо, опитування і не завжди правильні вибірки вибирають, ну і так далі, що стосується постановки експерименту. Так от, було показано, що фізична активність загалом, хоча б оці там, 150 хвилин на тиждень, вони ще близько на 3 роки збільшують тривалість життя, отак в середньому. Це теж показники, там сумарно виходило, ну, більше 1,5 мільйона людей, от по цим всім дослідженням, які я аналізував. Тому, в принципі, тренуйтеся, і як мінімум 3 роки ви собі ще додаєте на ваш депозит. Ось, наступний у нас антистрес іде – медитація. Як не дивно, ось Еліза Епел, насправді вона починала як асистентка Елізабет Блекберн, лауреатки Нобелівської премії 2009 року, да, про яку згадував на початку, яка відкрила теломераз. Так от, Еліза Епел задалась питанням, яким чином стрес він впливає власне на клітини, і чи можна якось поміряти рівень стресу не на організмному рівні, да, там кортизол, безсоння, ще щось, да, а чи є якісь маркери на рівні клітин, які були б індикаторами стресу. І ось, оскільки вона працювала в лабораторії Елізабет Блекберн, звісно, в першу чергу вона звернула увагу на теломери і теломеразу, і провела експеримент, вимірювала довжину теломерів у людей з більшим рівнем стресу і з меншим рівнем стресу у двох груп. І дійсно побачили, що, скажімо, довжина теломерів людей із вищим рівнем стресу, вона менша. І навпаки, у людей, у яких менш стресу і дата умови, довжина теломерів буде більша. Це, в принципі, і робить теломери одним із таких, ну, дійсно, як маркерів. Маркерів стресу, маркерів старіння. Може зараз будь-яка людина, в принципі, ці виміри собі замовити, пройти цей тест, виміряти теломери. Звісно, він не буде абсолютно там 100% вам показувати, якщо ви перший раз виміряєте, да, ваші теломери, що ви знаходитесь під дією стресу чи ні, тому що, ну, як мінімум, у кожної людини теж довжина теломерів вона індивідуальна. Ось, тобто, виміряєте один раз, ну, а на другий раз можете порівняти, наскільки змінилася ситуація. Ось, це був перший етап, коли Apple подивилась вплив стресу на довжину теломер, а потім вони використовували метод, так званий метод західної медитації, коли йдеться просто фактично про спокійне сидіння, розслаблення, і вирішили подивитись, чи можна за допомогою от такої техніки, ну, напевно, раніше б її назвали
певна аутотренінгова, да, техніка. Чи можна за допомогою такої техніки вплинути на довжину тренування? Подивились, дійсно можна. І дійсно оцей mindfulness, да, коли ми розслаблені, коли наш розум розслаблений, знаходиться в такому стані, він позитивно впливає на довжину теломерів. Тобто, якщо людина була при стресі, теломери зменшені, то під час mindfulness, ну, через певний час, довжина теломерів знову збільшується. Таким чином зробили висновки, і ця стаття, вона там десь має 2000 цитувань, що теж хороший показник. От, що дійсно медитація, ну, не дарма її застосовують, ще один фактор, який може подовжити вам життя. По часу медитації тут використовували різні, але там від 5 чи 10 хвилин. Тобто немає такого, що там 2 години сиділи поза офісом. Ось такий західний варіант медитації. І нарешті дієта, да, куди ж без неї. Ще один вид, як можна боротися зі стресом, як можна заїдати стрес. Це глядає. Бо в принципі є теж певна кореляція. От якби ми там була у нас картинка, да, сон і стрес, коли чим менше сну, більше стрес, чим більше стрес, менше сну. Ну і навпаки, коли ми висипаємося, да, це зменшує стрес. То от є певна кореляція і певні такі ж самі графіки, коли ми говоримо про харчування. Як тільки у нас стрес, да, що відбувається? От, по-перше, починається нерегулярне харчування, перепадаються з апетитом. По-друге, тягне на різну їжу, таку, скажімо, не дуже здорову, фастфуд, кава, міцний чай, солодке, жирне. Тобто, в основному, та їжа, яка дасть нам якийсь сплеск глюкози в крові, да, такий одномоментний, щоб якось реакцію організму на стрес, ну, відвести на задній план, да, щоб організм відчув, що ніби він успішно міг з цим стресом впоратися. Ось невеличкий графік, не графік, а невеличка ілюстрація, до чого ж може призводити от такий хронічний стрес і неувага до дієти. Це, власне, карта світу, і показано регіон, де у нас ожиріння, скажімо, де люди зі збільшеною масою тіла порівняно там з нормою, да? З фізіологічною нормою. Ну, звісно, Сполучені Штати. Ось, як не дивно, та Росія, Казахстан, Австралія. Тобто, в основному, звісно, від цього страждають більш економічно розвинені країни, де є доступ до її. Ось, але, да, Європа, ну, деякі країни Європи, да, то Польща, Таштана. Ось, це дані за 2014 рік. Напевно, зараз може вже змінитися ситуація, а, власне, оці всі показники, да, вони визначаються на основі так званого індексу маси тіла, да, який розраховується, далі, в принципі, можна порахувати от ваша вага в кілограмах на квадрат, поділено на квадрат зросту. Тобто там, наприклад, 65 ділимо на, якщо мати 80, 1,6 на 1,6, і от буде результат. Так от, назад, будь ласка. Ага, якщо от повернутись, норма у нас, це оцей індекс BMI до рівня 18,5 до 24, навіть до 25, по суті. Все, що вище, це вже йде або надлишкова вага, або навіть ожиріння, ну, от від 30-ки і далі. Тому можна свій індекс маси порахувати і приблизно знати різницю. Серію, яка ситуація зараз? І, власне, проблема от надлишкової ваги, да, ожиріння, що це фактично перша сходинка до розвитку цілої низки проблем із серцево-судинною системою, цукровий діабет, обмін речовин, артрит, подагра і так далі. Тобто
хочете багато хворіти, майте надлишкову вагу, от все буде. Сергій далі. Ось, яким чином можна з цим боротися і як можна за допомогою певної дієти впливати на тривалість життя. В 35-му році Філіп Маккей, випадково, можливо, не випадково, спостерігав таке явище, що щурі, яким давали на 50% менше їжі, вони жили на 50%, ну, вдвічі довше, да, порівняно з їхніми колегами. Потім, пізніше, подивились, якось він опублікував це дослідження, на нього не звернули увагу, подумали, ну, можливо, якась помилка, да? А назад? Пізніше, окей, видно цей слайд, я прибрав. Пізніше подивились, що відбувається у інших організмах. Мухи дрозофіли, черви нематоди, миші, хом'ячки, да? У всіх спостерігалась приблизно така ж сама ситуація. Тобто, 30, навіть 60% менш калорійна дієта, менше калорій, да? Якщо давати, то тривалість життя збільшується від 20 до 50%. Задумали, звісно, почали інтенсивно досліджувати це питання, чи це релевантно до, скажімо, людини або, ну, хоча б для мами. І в Science експеримент тривав майже 20 років. За цей час певна кількість мавпочок, які живуть приблизно 40 років, встигла померти, але більша частина лишилась живі. Ось одна частина мав, їх готували звичайною дієтою, скажімо, ось не обмежували. У іншої частини поступово привели до низькокалорійної дієти, на 30% менше вони отримували калорій, ніж зазвичай. Ось. І в принципі, як видно по мавпочкам, видно? Ось такий Овен 26-літній і Канто 25 років. Стан шерсті, потім показники які ще фізична активність, да, наскільки мавпочка була активна там впродовж дня. Кількість їхніх колег-товаришів, які за ці 20 років встигли померти від різних хвороб, вони відрізнялись. Ті мапочки, які були на звичайній дієті, приблизно на 50% більше була смертність. При розтині, тому що обов'язково, коли мапочка якась помирала, робили розтин, дивились причини. Причини були такі, це метаболічні різні порушення на кшталт діабету, тому що, ну, от їжа досить калорійна, жирна. Далі серцево-судинні захворювання і онкозахворювання. Ось, тобто три таких категорії, як мінімум, аналізував. Що? То, що справа виглядять лучше, хоч каже. Ну, у нього більш така шерсть, скажімо, худлатіше, да? А то й якось скромніше. Якщо ми зануримося знову трошки на молекулярний рівень, що ж відбувається в клітині при низькокалорійній дієті, да? Наші мінус 30%, скажімо. От, насправді, меншу кількість вільних радикалів, утворюється менша кількість вільних радикалів, відповідно, нашим клітинам потрібно менше енергії витрачати на боротьбу, да, з цими вільними радикалами. Відповідно, оця теорія старіння вільних радикалів, якщо їх менше, значить тривалість життя буде більшою. Ось це один такий ефект. А що ще відбувається? Вчені виявили, що в клітинах є такі білки, так звані серотоніни, які відповідають за епігенетичні, скажімо, зміни в ДНК, а пов'язані з структурними змінами в ДНК, тому що ДНК в клітині, вона насправді теж знаходиться в асоціації з певними білками, вона компактизована, да, щоб не займати дуже багато місця. Ось так от ці серотоніни, вони
При низькокалорійній дієті, при здоровому харчуванні вони зв'язані, зв'язують певні комплекси цю ДНК і відповідно гени працюють, які дозволяють нормально серцю себе почувати, ось, і не виникає ніяких порушень серцево-судинній системи. Якщо ж у нас іде high-fat diet, дієта з високою кількістю жиру, багато калорій, то відповідно рівень серпінів зменшується, і тоді ми маємо проблеми, ну, принаймні в цьому дослідженні вивчали вплив на серце, проблеми з серцем. Ось тому висновок номер два. Їсти менше, жити довше. Якщо пам'ятаєте, в 2016 році ще одну Нобелівську премію дали за явище аутофагії. Да? Хто чув про явище аутофагії? Ага. Ось, в чому воно полягає? В тому, що насправді організм, якщо він їсть певний період часу не їсть, да? То запускається у нього системи, механізми, скажімо, самоочищення, самооновлення з допомогою, до речі, ну, один із компонентів, ті ж самі шаперони, які допомагають відновити, плюс механізми утилізації там, різних молекул, які вже використали, відпрацювали. Ці механізми запускаються десь при такому, скажімо, голодуванні, назвемо, 16 годин, да, от проміжок між прийомом їжі, мінімальний, десь 15-16 годин. Ось, явище аутофагії зараз дуже популярні різні методики його використання. На практиці можна пробувати, в принципі, науково показано, доведено, що це не шкідливо, це навіть корисно, і також додає певну кількість років. Норма повинна бути чи ні? Якщо є норма, норма це так, це завжди добре. А якщо до води у ті півтора літри фізичні, правда, неправда, як ви вважаєте? Ну тут не те, що питання правда-неправда, а однозначно вода, ну якби потрібна, да, для функціонування організму. Те, що є певні, ну там усереднені норми, дехто півтора-два літри і так далі, це, звісно, трошки буде все одно індивідуально. Залежати, буде залежати від клімату, від сезону, от, від організму. Але в цілому, так, є такий момент, тому що, знову ж таки, робота серцево-судинної системи, ну, дуже тісно, скажімо, зав'язана на цьому. Те, наскільки в міжклітинній речовині теж мало-багато води, буде впливати, ну, на активність клітин, на імунну систему так само. Що, ну, треба, пити треба. Як такий... Ага. Як щодо обмеження вживання кількості солі? Соль, цукор, сіль. Так, сіль, з одного боку, без солі. Сіль – це джерело іонів. Клітини підтримують свій мембранний баланс от саме завдяки наявності цих іонів натрію. От, натрій плюс хлор, плюс калій. Ось тому зовсім без солі, ну, скажімо, якийсь час організм профункціонує, ось, але потім буде погано. Тому достатня кількість солі, я не пам'ятаю, скільки там це в грамах, але ну, потрібно. А в той же час є різні методики, здається, от у Пола Брега, да, що ми взагалі відмовляємось від вживання солі, але треба розуміти, що ту ж саму сіль, якщо у нас збалансоване харчування, да, то фактично ми з ним можемо отримати ну, достатню кількість калію і натрію, і хлору. Навіть на якомусь там власному досвіді можу сказати, що ну, напевно, та з дитинства, в принципі, особливо так, щоб щось солити, ну, рідко бували да, періоди, коли там хотілося більш солону їжу, але просто щоб підсолювати постійно їжу, ну якось можна обходитися без цього. При тому, що, скажімо, фізичне навантаження, от 12 років я почав займатися спортом, да, активно так досі займаюся футфу. І, в принципі, ну, витрати солі, знову ж таки, вона виходить з потом. Якщо ви фізично активно працюєте, ви будете соль втрачати. Її треба ну, чимось поповнювати. А якщо чоловік живе на побережжі морському?
і більшу частину року купатися. Ну, наприклад, сидіти на морі, все одно що тут захватує суть. Ну, те, що там швидше буде фактор риби, не стільки, що він загатує, а от риби, морепродукти, вони будуть багаті на цю сіль. Ось тому що, ну, да, те, що потрапляє, потрапляє. Далі. Так, про 5 факторів, я думаю, всі вже встигли почитати. Цікава дуже книжка. Китайське дослідження. Хто не читав, рекомендую. Там, власне... Автор. Автор? Ой, да, тут погано видно, а я не пам'ятаю. Ні, автор європейець, він просто досліджував вплив, скажімо, білка на вмісту білка в дієті на рівень смертності від тих чи інших хвороб. І це все накладалося ще на таку цікаву статистику. Прем'єр, один із прем'єрів Китаю, він захворів на рак, і він дав вказівку зробити мапу Китаю, і щоб в кожній з областей там регіонів подивилися, якими хворобами хворіють, від чого помирають, да, в тій чи іншій області. І от зробили таку мапу і побачили, що, наприклад, в деяких там регіонах в південних багато людей помирало від раку шлунку, раку кишечнику, що, в принципі, корелює з тим, що люди просто там їдять багато такого гострого. Ось потім в інших регіонах ще від чогось і так далі. А він це все наклав ще на дослідження от саме по вмісту білка в їжі. Тобто є райони, де там більше вживають білок, тваринний білок, є райони, де менше, де практично не вживають. Ось, і ось це китайське дослідження дуже цікаво почитати в контексті, скільки ми там маємо, скільки оця норма білка, да, для людини, тому що класично там вважають, що людина має, ну особливо людина, яка активно фізично працює, там має вживати білка там 2 грама на кілограм тіла, ось чи більше, а він показує, що насправді це може бути не дуже добре для здоров'я, для довголіття. Ось цікаво. Причому сам науковець і, ну, все досить чітко аргументовано. Ще одна книжка, більш така, скажімо, популярна, про спорт, про біг, про певний спосіб життя. Це американський ультрамарафонець Скотт Джурік. Він веган, він фізіотерапевт, він, знову ж таки, ультрамарафонець, який, ну, вже енну кількість років, там, здається, підліткового віку на цій дієті і описує в основному це якісь автобіографічні моменти, тому що він каже, от як тільки він перейшов на цю дієту, він якраз почав бігати ультрамарафони, і що така дієта веганська, вона допомагає йому краще, швидше відновлюватись. Як це буде в довготривалій перспективі, подивимось, але в принципі станом на сьогодні, ну, досить непогано ще себе почуває, бігає. Ось, поки все нормально. Але, знову ж таки, всі подібні експерименти, да, треба дивитися в розрізі часовому, от, наскільки це буде гарно чи погано. Крім того, в книжці є ще різні веганські рецепти. Кому цікаво, теж можна там їх знайти. Загалом, от він веган, тобто він не вживає зовсім м'яса, молочних продуктів, яєць. Якщо говорити про дієти вже, да, веганство, вегетаріанство, звичайна дієта, то, скажімо, вегетаріанство взагалі вважається досить корисною дієтою для здоров'я, для довголіття, якщо ми вживаємо молочні, да, продукти, тому що всі білки, ну, вуглеводи, ясно, жири ми отримуємо. Якщо говорити про веганство, то рекомендація така, що вітамін В12 не забувати от вживати, ну і там різні омега 3 багаті продукти рослинного походження. А в наших условиях можливо вегетаріанство, якщо більшу частину року ми повинні, по суті, квашені овочі, мариновані овочі, а не свіжі, з фруктами? Ну, якщо про класичне вегетаріанство, да, те, що з молоком, да, і з іншими, то, звісно, ну, особливих проблем немає, але ще один момент, те, що зараз все ж таки, навіть, ну, кожен сезон є банани, апельсини.
Тобто зараз з цим проблем нема. Раніше так, раніше дійсно різні тільки солоні, квашені, якісь овочі, те, що встигли заготувати та влітку. Зараз кидаємо в морозилку ягоди, дістали ягоди. А можна жити, можливо, і досить непогано на цьому живуть. Один із моментів, те, що стосується, Сергій нагадав, низькокалорійної дієти, і от часто вегетаріанство, веганство, тому що коли ви переходите на якісь такі типи дієт, то ясно, що ви калорії зазвичай отримуєте менше. Ну є такі, скажімо, хто внутряється при веганській, вегетаріанській дієті ще й більше там, цих калорій споживати. Ось, але зазвичай менше. Людина просто менше їсть. Так от, побачили цікавий ефект, що у людей на низькокалорійній дієті через деякий час трошки зменшується навіть температура тіла. Тому є така залежність, що ці люди мігрують в більш теплі країни. Можу сказати якось по своїх таких враженнях, відчуттях. Я десь уже 5 років на вегетаріанській дієті, теж автоматично якось прийшов. Ось займаючись ще карате. І якось зима от сприймається більш, скажімо так, дискомфортно, так. Да. Дійсно, хочеться десь от на цей час в теплій країні бувати. А влітку зато чудово, всього енергії вистачає. От, так що так. На цьому, напевно, ми завершимо. Є ще час для запитань. Будь ласка, задавайте. Я веду блог Time to Trail. Він в основному присвячений бігові. От ще мої координати Facebook і пошта. Так, це страшно. Давно на стрейлі, так? Так, але тут не тільки насправді про трейл, тому що ще от про здоров'я і якісь з цим пов'язані речі. Снігом обтирається, полезно. Що? Снігом обтирається. Знову ж таки, якщо не одразу переходити, а поступово, як спосіб закалювання організму, то цілком, тому що стимуляція холодових теплових рецепторів, що холодне обливання, що обтирання снігом, це корисно. Інша справа, треба мати на увазі, що немає так званого довготривалого ефекту від цього, тобто поки ви от втягнулися, підтримуєте, у вас дійсно імунітет буде підвищений. Ви будете здорові, як тільки ви там тиждень, скажімо, пройшов, пропустили, вам треба знову починати дуже плавно, тому що імунітет, імунні функції, вони трошки ослаблені. Будь ласка, ваше запитання. Ви не згадали одного стресу, який, за моєю думкою, за вагою буде переважати всі те, що ви назвали. Це зміна часового поясу. Справа в тому, що коли людина нормально харчується, в режимі харчування, вона приймає точно назначений час їду, цей час поділяється шпинковий сім. 20 хвилин. Якщо змінити час собі туди на годину, значить в шлунок попадає їда, а травлення немає. Ми знаємо, якщо не травиться, то тоді гниє. Значить, в організмі утворюється гниль, чи треба ще кращого стресу для організму? Це не просто стрес, це вбивство організму. Значить, я по-перше можу сказати, що вчений світ якось слабенько реагує, коли змінює цей час. Вроді погано для людства. Ну і затихли, сказали затихли. Це ж вбивство людини. Якби люди знали, що це якісь сотні мільйонів хворіють і не знають, чого хворіють. І я задавав питання одному... Давайте тоді Олександр дасть відповідь. Одному лікарю, чи організм, по-перше, якщо він змінить, підгонить під новий час режим свій, і за який час людина це вже страждає. Тобто питання, коментар я зрозумів. Так, ми не говорили про зміну часових поясів, бо це, скажімо, окремий певний випадок. Не так часто ми змінюємо, на щастя, чи може не часто. Стрілку переводять. Так, часові пояси, але дійсно є такий ефект, і не тільки вплив на травму систему, ті ж самі наші кортизол, мелатонін,
при зміні часового поясу, ну ясно, що вони будуть по-іншому так, реагувати, і знову ж таки це позначиться там на сну, на роботі навіть нашого мозку і так далі. А що стосується питання, скільки потрібно на таку адаптацію, да, до цього, з одного боку, так, да, кожному по-своєму, з іншого боку, десь, ну, знову ж таки, від різниці ще буде залежати. Одна справа змінити там на 2-3 години, які ви, ну, за пару днів, в принципі, надолужити всередині. Інша справа змінити, полетіти в Америку, там 10-12 і так далі годин, де, ну, кардинальна перебудова. А якщо стосується оцих довгих уже речей, то ну там більше тижня, навіть 2 тижні, щоб повна адаптація відбулася. Я так розумію, що було ще питання в тому, що коли міняється, переводиться стрілка годинника, так? А це мало на увазі, що коли наскільки це впливає на організм, як швидко пристосовується? Щодо стрілки годинника, все ж таки одна година насправді не настільки критично, як ну там 10 годин чи 12 при перельоті в Штат. Тобто, ну, буде певний дискомфорт кілька днів, але навіть подивитися, якщо на ті графіки, знову ж таки, кортизол, мелатонін, дуже невелике зміщення відбувається, тому ну, організм за тиждень то точно пристосовується. Дуже багато розмовників говорять і пишуть про корисність спорту для здорового способу життя. А де та грань, коли корисність приходить в шкоду і починаються травми. Я це питання задавав десяткам докторам медичних наук, ніхто не дав відповідь. Всі кругом і нічого таке. Грань в тому, це знову ж таки на цій лекції я не показував, але дійсно спорт як еустрес, він може переходити в спорт як дістрес, якщо ми ну, певні порушуємо там норми, да, закони, можливості. Виходимо за межі набагато більше, ніж можна. Да? Відповідь така, що потрібно моніторити оці от показники, сон, апетит, потім біль, тому що після тренування, ну часто там, не тільки силові, до речі, види, в м'язах буде біль, це нормально, але якщо через 72 години він не проходить, значить це вже проблема. Спортсмени, ті, хто займаються ну, більш-менш професійно чи до цього прагнуть, вони моніторять частоту серцево-судинних скорочень, ЧСС, частоту скорочень серця вранці, так звана ортостатична проба. Теж дуже хороший індикатор, якщо у вас, скажімо, ця проба показує показники там, ну, з різницею 3-4, можливо 5 да, ударів серця, там 50, 53, 52, 54, і тут раптом ми бачимо, що у вас 60, да? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що навантаження, яке було, воно перевищило адаптивні можливості організму, вам потрібно трошки зменшити темпи, швидкість, інтенсивність ваших тренувань для того, щоб організм знову вийшов на відновлення. Зараз багато гаджетів, годинники ті самі, да, у бігунів, які дозволяють, от ви там пробігли певну дистанцію чи пропливли в басейні, він вам вираховує час на основі, знову ж таки, показників вашого пульсу, вашого віку, те, що ви туди вводите ці дані. Він вираховує, скільки часу вам потрібно на відновлення. Не знаю, наскільки можна довіряти, які там алгоритми да, побудови цих всіх показників, але да, от є таке і будуть в цьому напрямку теж вдосконалювати систему, як от моніторити це відновлення організму. Тому да, є така проблема, і часто це, от якщо ми перейшли цю грань, коли сон, апетит і так далі, це все травми. Це потім іде вже серйозніші наслідки до травмування, на жаль, і тоді час відновлення збільшується. Скажіть, будь ласка, а якщо стрес не пов'язаний із спортивним фактором, з якимись соціальними, де ця грань, коли стрес переходить у дістрес чи депресію, як її визначити? Ну, для всіх стресів, не тільки для спортивних, от ці індикатори, да, те, що позначається сон, апетит і так далі, і так далі, це все буде свідчити про те, що да, ви вже в зоні оцієї ризику. Інша справа, що оскільки факторів багато, да, ви і важке тренування провели, і в той же час на вас навалили ще 3 проекти на роботі,
далі там вдома дитина захворіла. Факторів дійсно багато, і визначити, який з них основний, ну, часто дуже важко, да, з чим працювати. Зазвичай, і все одно потрібно працювати комплексно, тому що якщо один із, скажімо, одна із сфер життя, скажімо, має, ну, цю стресову компоненту, з якою ви ніяк там не можете вирішити питання, ось то це буде призводити вести до цього дістресу в цілому. Да? Тому моніторити кожну складу фактично життя і для спортсменів, та й для будь-якої людини, от, це важливо, тому що це буде впливати на результат. На результат в роботі, на результат в спорті, на результат здоров'я. Ну. Скажіть, будь ласка, як ви ваше відношення до короткострокового сна? Фазам сна. Якість відновлення, ці швидкі фази, довгі фази, роботи, так далі. Так, ну до короткотривалого сна. Відношення спокійне, тому що, на жаль, на практиці доводиться десь, мабуть, студентських років, ну досить багато проводити в такому режимі, да, там часом. Залежно від того, від потреби сна, звісно, якщо ви спите там на якусь кількість годин менше, ось, то з цим жити можна. Інша справа, що потрібно дуже уважно тоді, ну, якщо от тривалий час, да, скажімо, такий короткотривалий сон, дуже уважно слідкувати, моніторити інші фактори, ті ж самі імунітет, скажімо, рівень імунітету, фізичних навантажень. І так далі, тому що зменшуючи, ну, чим менше кількість сну, це менше часу на відновлення. Треба розуміти це і відповідно бути обережнішими, там, уважнішими в інших сферах. Досить великий запас у людини для того, щоб, ну, ці всі речі переживати. І да, якщо є можливість, скажімо, там відіспати, да, те, що називається, на вихідних, не маючи змоги на тиждень нормально спати. Це треба використовувати, це працює. Цей денний сон, там, кажуть, як 14-15 годин поспав. Теж показано в, ну, в наукових, можна сказати, дослідженнях, що або десь годинний, десь або година, або 15-20 хвилин можна використовувати денного сна. Він не такий ефективний з точки зору відновлення організму, як нічний, але, в принципі, краще, ніж нічого. І якщо є така можливість, так, використовувати. Можу сказати, що я теж пробував. А питання щодо фаз, да? Ну, дійсно, там були навіть теж дослідження, що, ну, використовувати оцю фазу швидкого сну для кращого відновлення. Є певні методики, коли люди пробують спати, щоб попадати ніби в години найбільшої, ну, там, сонності, коли сприятливої, да, для сну. На собі не пробував, досліджень таких наукових не зустрічав. От на рівні методик, да, траплялася така інформація, наскільки це ефективно, і тим паче, наскільки в довготривалій перспективі ефективно, ну, важко сказати. Але те, що в дослідженнях показано, що, скажімо, от навіть в тому дослідженні, де мільйон людей моніторили, щоб визначити оптимальну кількість, ну, да, то насправді безсоння, недостатня кількість сну, вони впливають на тривалість життя, але не настільки критично там. І часто люди, знову ж таки, не знаючи своєї оптимальної там кількості сну, і не віддаючи, не будучи уважним, не надаючи уваги тому, що вони от можуть придрімувати там в транспорті ще десь, вони помилково вважають, що вони не досипають, да, там, і критично не досипають, у них безсоння. А насправді вони за рахунок того, що оці невеличкі такі мікропривали в роботі свідомості, вони, організм це компенсує, да, недостатність сну. Знову ж таки, з власного досвіду, на жаль, було таке явище, от, недосипання, і на лекціях, скажімо, от на якийсь момент, такий раз, там 5 хвилин, 10 хвилин, просто відключаєшся,
організм надолужує те, що він не взяв вночі. Тому по можливості уникати, використовувати всі можливі варіанти там, сну, якщо є можливість в день, от, і знайти свій оптимум, працювати зі своїм оптимумом. Тоді ну, найдовше життя. А може за алкоголь уміщати стрес? Зменшувати, так? На жаль, хоча його використовують да, як такий засіб для зняття стресу. Ну, да, антидепресант, ефект тимчасовий, а потім дуже великі наслідки для всіх систем організму, в першу чергу на мозок. Алкоголь, як би там не доводили, що от в вині є корисні речовини, да, які впливають на тривалість життя. До речі, можемо про ці речовини дещо трошки сказати. Але насправді от сама дія алкоголю, етанолу да, на клітини, мозку негативна, клітини мозку просто помирають. Тому чим більше ми вживаємо алкоголю, відповідно, тим менше клітин мозку стає. Можуть утворюватись нові клітини мозку, щодня 600-700 клітин в гіппокампі утвориться, але, знову ж таки, ну, не завжди вони можуть компенсувати ті втрати. А от французи кажуть, що день тиждень взагалі, як би здорово, що це вже мозок не має бути взагалі? Нічому. По-перше, нові клітини утворюються, так? Да? По-друге, скільки в мозку клітин? 100 мільярдів. Ну, тобто не так ясно, що це швидко, але на рівні роботи певних там органів, певних функцій це може позначатись. Найдовша довгожителька була із Франції, до речі, 122 роки. Да, вона її палила до 90 там, чимось років і пила. Але знову ж таки сказати, що це ну, якби, додало їй років. На жаль, на основі ну, цього масиву досліджень, що є, ми не можемо. Тобто, швидше за все, просто дійсно класно по іншим факторам було, скажімо, менше впливу, да? І ці фактори ну, не змогли їй вкоротити життя настільки, плюс хороша генетика, наскільки ну, зазвичай людям вкорочують. Да? Тому етанол все ж таки краще. Не зловживати. Скажіть, будь ласка, депривація сну як засіб боротьби з депресією використовується? Не зустрічав. Не зустрічав в плані, що... Це як медичний метод. Це цікаве питання, я думаю, треба подивитись. Ну, ага, зустрічав. Чого тільки не використовувати? На собі, так і, скажімо, в якій частині Скажімо так, от якщо брати ну, в глобальному плані, в загальному, депресія, її можна уявити, як ми от скотились в таку певну яму. Да? Певну яму, коли організм пасивний, ось, і його треба з цього пасивного стану вивести. Да? Чим виводять? Виводять фармакологічно, скажімо, щоб індукувати синтез того ж серотоніну, гормону задоволення, да? Нормалізувати. Виводять фізичними вправами, знову ж таки. Що стосується сну, я думаю, да, може бути, що це знову ж таки як стрес, те, що називається клін-кліном. Якщо якісь короткочасові депривації сну, от скільки ви, наприклад? Мені до тижня, мені до тижня. Хотіло, щоб... До тижня. Тобто дієта, сон, я думаю, так само можна. Дієта, знову ж таки, ви перейшли на жорстку дієту, організм такий, о Боже. Ще більше стресу, йому вже не до депресії. І обходитись без зайвої кави і куріння. Добре, давайте на останнє питання. Давайте спочатку тут було. Скажіть, будь ласка, от у вашому досвіді, ну, ви займаєтесь біологією, дослідженням, чи публікації, якісь от стосовно того, як впливає на організм СВЧ, СВЧ і УЗІ, тобто ж ультразвукові витаміни. Чому? Тому що у побуті зараз з'явилися, використовується проти людей, значить, антикрот, антимиша там чи щось таке, от на основі цього. От як протистояти цьому?
Випромінювання. Так, ну скажімо, я не зустрічав, ну і цілеспрямовано не шукав в цьому напрямку публікації і так далі. Хоча зустрічав в літературі, скажімо, там такі наближені до наукової, часто публікують в якихось журналах, які вже на основі наукових публікацій, да? Подібне вплив випромінювання. Поки що на даний момент, принаймні Всесвітня організація охорони здоров'я мовчить, чи тому мовчать, що недостатньо даних, тому що часто, якщо або немає можливості якось вимірювати стандартизованими методиками, да? Якщо немає можливості так вимірювати, то важко говорити, да, про той чи інший ефект вплив. І от мені здається, що більше поки не знайшли, за що зачепитись, да, що міряти. Хоча треба подивитись ці публікації. Так от, із того, що я зустрічав, то говориться про загалом негативний вплив, і можна зрозуміти, тому що це електромагнітне випромінювання. Знову ж таки, от наша ДНК і так далі, і білки. Да, це все буде позначатись. Чи це, наскільки це критично там для життя людини в довготривалій перспективі, важко сказати. Тим не менш, кожен там цей телефон, мікрохвилівки теж скрізь, і так далі. Я ще просто хочу доповнити, як інформаційне середовище. Я спостерігав таке явище, що рой мурав'їв, коли вони повзають в раїння, то якщо вони якусь там воду, дуже таку брудну пили у тому рої, то вони гинуть миттєво на випроміненні від сонця. Значить, у них стає якась кристалізація у цих мікрокапілярах, і вони просто гинуть. Тобто ж у них є закупки. Таке ж саме стосується людей, їх мікрокапіляри і таке явище. І коли з'являється таке випромінення, яке звичне, значить, у людей трапляються різні випадки саме руйнації стінок сосудів, тобто з'являються симптоми інсульту, інфаркту і таке інше. Я просто про те. Тобто це змінюється навіть стінки тканин. Так, я так розумію, що це справа, яка ще потребує додаткових досліджень. Так, як мінімум, це ще мають розібрати. Руки стає як хуйки. У вас ще було питання? На першому місці довголіття додання. Ви не подумали, що це було? На першому місці що? Довголіття. Ген додання. Закон генетика. Що в основі генетика? І я з людьми питався, що вони робили плюс 10 років до генетики. Нам не потрібно. Більше. Закон природи не змінився. Перше твердження однозначно згоден, але тут такий момент, тут поки що найдовше прожила ця жіночка з Франції, 122 роки, а реально який максимум, да, у людини, ми ж то не знаємо. Відхилення не буває, так? Без цього. Ні, так, власне, то і питання, скільки природній максимум людини, да, тому що поки що твердження від 150 років, от чомусь подобається. Індивідуальні геніальність. Якщо один індивідуум, да, може стільки, да, то природньо припустити, що інші, приблизно стільки можуть. Так от, поки що наука не може сказати, який оцей максимум, да, ліміт, закладений в генах. Поки ми цього не знаємо. Тому ясно, що можна тут з одного боку спекулювати, з іншого боку говорити, радити, що от різні фактори, там боротьба зі стресом, потім дієта, ще щось, вони подовжують життя. І, в принципі, це буде правдою теж, тому що ми не знаємо, який у нас вихідний був ліміт, да? Не знаємо свій максимум. Тому всі ці засоби, схоже, що вони подовжують, да? І багато людей, які почали на собі це, скажімо, випробувати, застосовувати, вони щонайменше позбавляються хвороб, від яких вони могли померти раніше. Ось, тобто це суттєве свідчення того, що це все працює. От, але питання ліміту лишається. Тобто скільки років може прожити людина, це цікаво. Скільки додати можна? Да. Так. І скільки додати, скільки реально, якби я там притримувався цієї дієти, да, з 20 років і там
до кінця життя, скільки я отримаю років, цього ніхто не скаже, знову ж таки. А не скаже ще й тому, не тільки, що є генетика і є, скажімо, цей фактор, бо купа інших факторів, ми ж не на одному місці, да? У нас постійно в житті відбуваються якісь зміни, тому, ну, мабуть, мистецтво, да, певне, воно і полягає в тому, щоб залежно від тих змін, які з вами відбуваються, ви знаходили ті засоби, методики, які будуть вам це життя зберігати подовжувати. Дякую.